Обстріли Очаківської громади. Ворог застосовує артилерію та б'є з території Кінбурнської коси. Жителька Миколаєва рік очікує повернення сина з російського полону. 7 місяців чекають допомоги з ремонтом жителі будинку за адресою Даля, 28. Внаслідок обстрілів тут суттєво пошкоджений дах. Повітряне командування «Південь» повідомляє, 24 квітня на Миколаївщині сили протиповітряної оборони збили один російський безпілотник оперативно-тактичного рівня. За даними обласної військової адміністрації, також вчора, 24 квітня, о 19:50 ворог артилерією обстрілював Очаківську громаду з напрямку Кінбурнської коси. Поранених та руйнувань немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Втрати російських військ станом на 25 квітня. Особовий склад – близько 187 770 осіб. Танки – 3688 одиниць. Бойові броньовані машини – 7151 одиниця. 2863 артилерійських систем, 539 реактивних систем залпового вогню, 291 засіб протиповітряної оборони. 308 літаків, 2437 безпілотних літальних апаратів, 294 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 5784 одиниці, спеціальна техніка – 345 одиниць, 18 кораблів та катерів, збито 911 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Олена показує спортивні нагороди Владислава. Каже, в підлітковому віці той активно займався кікбоксингом. В якийсь момент вирішив піти на службу. Повномасштабну війну застав на сході України у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. На фронті з ним була собака, він її спас. Ну, хтось виїхав, вона осталася, була дуже худа, слабенька. Вони її забрали, вимили, викормили, і вона його дуже любила, ходила за ним візде з хвостиком. Згадує, востаннє говорила з сином телефоном 24 квітня 2022 року. 27-го я вже почала дзвонити, де така могла, щоб узнати, ну, що трапилося, дзвонилася його побратимів. То вони мені сказали, не переживайте, нема зв'язку. Ну, так вже було, що там 4 доби нема зв'язку. А 30 квітня, каже, з військової частини сповістили, що Владислав в числі безвісти зниклих. Після цього почала з рідними шукати в російських пабліках інформацію про сина. Може, в маї вони почали виставляти і фото, і відео з ним. І ми також, і після того все пропало, більше ніяких ні фотографій, нічого нема. Правда, в листопаді місяці хлопець звільнився і зв'язався зі мною і сказав, що він його бачив. Олена говорить, 2 травня їй зателефонувала російська журналістка, яка також повідомила, що син в полоні. Я сказала, можете дати слухавку, щоб я з ним поспілкувалася. Вона мені сказала, не можу, я вже туди виїхала, от це передала і все. І я потім дзвонила ще через пару днів, коли одійшла, щоб і ніхто номер не брав. Про зміну статусу з військової частини сповістили 4 травня. Знаю, що постійно вони могли за добу переїхати в 3 міста. Постійно переїжджали. Ну і Лиман, він потрапив до полону в Лимані. Якраз в то время, да, 21, 22, 23, там були тяжкі бої, много хлопців, що безвісти зникло, дуже багато. Я дякую Богові, що він живий. Жінка каже, зверталася в різні інстанції. СБУ, Національне інформаційне бюро, координаційний штаб, Червоний Хрест. Брала участь в мирних акціях на підтримку полонених. Держимося, живемо. От одного обміну до другого обміну. Чекаємо постійно, що от, може, прийде чудо його поміняти. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Ну, це вже почав збивати штукатурку. Я в квартиру попав завдяки сусіду, тому що двері вирвало. Коробка просто, ну, разом з коробкою. Він поміг її відставити. А так як був дощ в цей день, то тут заливало все. Живемо у бабусі за містом. Це завдяки, в принципі, тому ми, мабуть, і не були на момент прильоту тут. Тому що це була субота, вихідний день.
ми з матір'ю разом з кішками поїхали до бабусі туди на вихідні. І вночі це трапилося. Так би, якщо були б тут, невідомо, що б з нами було. Так би я по номерам автомобіля б лишився, тому що всі машини, які були во дворі, понівечили всі машини повністю. У вересні потім, 22-го року, десь о пів четвертої ранку, дізналися, що прилетіла ракета під наш під'їзд. Якраз з першого по п'ятий поверх зруйнувались наші квартири. Звісно, комендантська година, ми дочекалися, коли її зняли. З сусідами всі разом приїхали сюди, я з матір'ю приїхав. Піднятися сюди було дуже важко. Ми дочекалися вже, коли трохи розсвіло. І з сусідом почали всі разом потрошку підніматися до своїх квартир, щоб щось робити, витягувати речі, які залишились. Стіни це я вже почав сам збивати, тому що вся штукатурка вона просто відстала. В свій час, коли робили легкий ремонт, то ми шпакльовкою зашпаклювали, і оце завдяки їй просто штукатурка залишилась. Квартира постраждала вся, повилітали всі двері, це одна двері, яка осталась ціла. А так, кухонна дверь, ванна дверь вилетіла повністю, вся меблі всі повністю постраждали. Можемо пройти на кухню. Тут також плитку я вже позбивав, тому що час іде, треба щось робити. Я плитку позбивав всю повністю, а так штукатурка, це просто що обої пообдирали і разом з обоями штукатурка вся відійшла. Вікна це ми дякуємо волонтерській організації «Актек», яка допомогла нам поставити вікна. Своїх власних я ще не вкладав. Нам була допомога від Красного Креста і від ООН грошова. За ці гроші ми з матір'ю вирішили одразу, поки ціни ще доступні, ми купили плитку, щоб в подальшому покласти, нові двері замовили, нову митку купили і лінолеум. І все, грошей більше нема. Тому що все дороге, все піднімаються стіни. Тобто ось, наприклад, штукатури стіни, вже грошей нема, щоб купляти той же цемент. Пісок. У мене мать ще попала з інфарктом в лікарню 12-го числа, тому що приліт, все на нервах. Ми сюди не відуємось, іноді просто перевіряємо, як квартира в якому стані. Було важко, але треба якось далі жити. Ми, коли почалася війна, всі ми повиїжджали з села з сльозами і побросали все і поїхали. А коли вже стало тут тихіше, ми повернулися в грудні десь, будемо говорити так. І вирішили чим допомогти тим дітям, які там воюють. Ми вирішили ліпити вареники. Дівчата приходять на 9 годин, робимо тісто, стараємося скоріше, щоб це зробити, щоб і вдома що ще спіли зробити. Ну, так як погода зараз дозволяє, дощі йдуть, ми ліпимо їх і через день, буває і кожен день. Кажеш так, що і на Бахмут, і на Херсон, і на Бахмут хлопцям передати. Начинки ми всі готуємо самі, так як ми господині. Дома ми всі готуємо начинки, тушимо капусту, варимо бараболю, творог ще ми робимо, і з вишнями робили, зажарочку робимо. Все як положено. Хочеться, щоб хлопцям було смачно, щоб вони згадали про домашню їду. А що ж ви ті вічі вбирали на нас? Фонтану, так ми не збиралися сьогодні. А якщо сиру ще зробили? З самого початку війни, коли у нас було дуже тяжко, нам привозили вареники і привозили, і нам дуже це дуже допомагало, бо не було ні газу, ні, ми боялися навіть вийти. Такі були обстріли. І почали ліпити дівчатка всі, і дуже-дуже нам дякують. І на Херсон передаємо,
І тут, дякувати Богу, нашим військовослужбовцям, і Одеса знає наші вареники. Волонтерами передаємо, передаємо, як попадає, попадає, передаємо і навіть військовим. Допомагаємо, кормимо теж і газовики, до нас приїздять люди із різних областей. Бувало такі дні, що ми могли наліпити за день до 15-18 кілограм. Дякуючи волонтерам нашим, допомагали нам і картоплею, і олію, і цибулю давали, і все. Ну, дуже всі допомагали. Муку все привозили. І отак, заради наших дітей, щоб їм було хоч трошки тепла передати домашнього. Щоб вони, наші діти, повернулися всі додому живими, здоровими. І вже вдома їли ці вареники і ті голубці, а не так десь в окопах. Дмитро працює головним державним інспектором відділу з питань безпеки праці вже майже 10 років. Каже, основна мета роботи – запобігти нещасним випадкам на виробництві. На протязі, скажімо так, вже біля 3 років проводяться консультації у зв'язку з відміною перевірок на підставі того, що випадки захворювань COVID і зараз військові дії. Проводить консультацію на підприємстві РАЦАД. За результатами обговорення залишив працівникам пам'ятки безпеки праці, сформовані на основі нормативно-правових актів. На цьому підприємстві були випадки фіксування прильотів ворожих снарядів, осколків, роз'ясненням, як це запобігти підриву, як викликати службу МЧС, ждати МЧС на відстані не менше 100 метрів, не користуватися засобами, зв'язками, щоб не здетонувало. Інженер охорони праці підприємства Олексій Кожукар говорить, працівникам проводять інструктажі новоприйнятим додатково стажування. Згідно законодавства, там не менше ніж 0,5% повинно виділятися на такі заходи. У нас виділяється значно більше, понад 370 тисяч гривень на поточний рік забюджетовано. Консультації не є обов'язковими і носять роз'яснювальний характер. Послугами скористалися до тисячі підприємств. Набувачами цих послуг, да, основними, це, наприклад, є наше підприємство «Миколаївський водоканал». Чому? Тому що дуже велика кількість робіт вони сьогодні проводять, і навіть в час повітряної тривоги, ризикуючи життям, да, відновлюють водопостачання до міста Миколаєва. Це наші колеги з «Миколаївгазу», з «Одесагазу», «Херсонгазу». На території Миколаївської області консультації проводять 15 інспекторів, каже начальник відділу безпеки праці Василь Беляєв. Наводить приклад результатів роботи. 5 років десь приблизно тому сталося там нещасний випадок на одному з підприємств, там стекольних нашої Миколаївщини. Після цього ми почали проводити з цими підприємствами тренінги, семінар-наради, круглі столи. І більше 5 років на цих підприємствах поки що, слава Богу, немає ніяких там нещасних випадків. За 4 місяці 2023 року було проведено більше 1000 консультацій, охоплено орієнтовно 8 тисяч працівників, говорить чоловік. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.